Спасайся. Я Чувак, постараюсь. такий А, у мене збагойний. топор. Ти такий збагойний ходиш коло нього. О, бац, і все, немає зомбі. Ну що, давай накатимо за Русь. Бери водку, пішли накачувати за Русь. Ну, чекай, ну, давай. Ну що, го! О. О. Ага. О. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти? Ай, иди А ну ко давай мне. на зомбі. На зомбі залізь так. Иди ко мне. Иди до мене. Иди до мене. Іди нафіг, іди нафіг. Да, Бін, давай грабимо. Давай грабимо. Ей, стой. Все, подивися, тут буш нічого не. Ти як черепаха виглядиш. Ну чувак, що ти знову робиш? Я тобі зараз так... Дивися, з цим ломом, да? Так, давай, далі обчищаємо, Банк, це банк. Подожди, О, диви, він зігає. Зігаю! Дойчлен! Все, ні одного нема. Ну за тобою поїхав. What the fuck, чувак? Ой, подивися. What the fuck? От я люблю міну. Хешку. Чувак, це ж твоя хата? Да. Заходи. Ну, уютно, тут у тебе уютно. Аж дивися на гвоздики не стань. Точно, треба на них лягти. Чувак! Жрати. О, жрачка. А я ногу зламав. Нога. Стій, побавитись. Що? Давай. Так я хожу от сюди, Я хожу вот сюда. а я от сюди. А вот сюда. А я вот сюда. Сюди. Дивлюсь на зомбаку, дивлюсь. Або не йди туди, не йди. Boom, headshot. Headshot, boom, headshot. When the album drops, we're like boom, headshot, boom, headshot. Ну що ж, люди, я думаю, вам сподобалось це відео і давайте на кінець... А да, і зі мною був хто? Аздек. Да. Давайте на кінець накатимо водку. Давай цоркнемося. Тик. Обана. О. А.